Покажися, яка ти красунька. Зуй. Все, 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 все. Давай, ти їсти, давай. Іди сюди, іди. Доброго дня, хочу звернутися до мешканців нашого міста і району. Я стою тут біля такої дівчинки Ази, її приблизний вік 3 роки. І в неї така не дуже, як то кажуть, весела історія, тому що, напевно, швидше за все в житті вона була зраджена, оскільки була викинена перед Золочевим на заправки перед Новим роком, шукала їду і в тих пошуках опинилася біля військової частини на академіка Павлова, де її збила машина. Справа в тому, що добрі люди її підібрали, і вона не замерзала на тій дорозі перед самим Новим роком, і вона таким чином опинилася тут, в гаражі, в одного хорошого хлопця, який, в принципі, їй дав прихисток. Аза не ставала на задню ногу. На різдвяні свята в неї почалися гнійні запалення хвоста, і, в принципі, в один прекрасний момент хвостик в неї просто обвалився, тобто лишився самий хрящ, який почав гнити. Ми Азу пролікували, ми Азу возили до ветеринара, їй прийшлося, звичайно, обрізати її розкішний хвіст, але на даний момент вона вже дуже поправилася, відійшла від того стресу. Ну, звичайно, вона без хвоста в нас, але, в принципі, Аза – це метис вівчарки. І на даний момент склалася ситуація така, що господар, ну, напевно, такий, як то кажуть, той, що прихистив її, завтрашнього дня взагалі їде за кордон. І ми, Азо, не маємо де подіти. Тому в мене дуже велике прохання, можливо, в ваших серцях з'явиться якесь місце і місце у вашому домі чи на вашому подвір'ї для цієї дівчинки. Тому що я впевнена, що вона вартує того і, ну, як то кажуть, не хочу, щоб вона пережила ще одну зраду. І я зі свого боку гарантую оплату стерилізації, якщо дійсно це захоче потенційні господарі. І дуже вас прошу відгукнутися на наше оголошення і подарувати цій дівчинці дім. Щиро вам дякую.